чудеса Різдва трапляються в грудні. У найтемнішу ніч до дітей прийде Миколай. На землю – Спаситель, а в серця – надія на диво. Подаруйте дітям зимову казку. Резиденція Святого Миколая, ярмарки, атракціони, інтерактивні зони, вистави, фудкорти та багато зимових розваг на лівому березі Києва. Відкриття 5 грудня. Патріарший собор Воскресіння Христового. Вулиця Микільсько-Слобідська, 5. Тут оживають чудеса Різдва. Реєстрація за посиланням у описі.